дами у вечірніх сукнях та прикрасах, галантні чоловіки. Все, як на справжньому балу. Провели його у Добропіллі на Донеччині. Звідси до фронту година їзди. Дуже приємно, що нас запрошують, що такі урочистості проходять вже другі на Донеччині. От саме завдяки ним вдається жінкам, військовослужбовцям, в тому числі і офіцерам, от можливість преобразитися і відчути себе трошки жінкою. Зняти військову форму, одягнути вишукану сукню – це для жінки дуже важливо. І це підкреслює нашу жіночність, нашу вроду і з'являється блиск в очах жінки. Полонез, вальс, полька – обов'язкові танці на офіцерському балу. Військові разом із професійним викладачем репетирували кілька тижнів. З дружиною відвідували репетиції, жодної не пропустили. І для нас це дуже серйозний такий здобуток. Ми для себе дізналися якісь невеличкі секрети полонезу. Ми зрозуміли, яким чарівним може бути вальс, і ми тепер вміємо танцювати польку. Офіцерський бал на Донеччині – це вже традиція. Проводили його і торік. А через запровадження воєнного стану командування вирішило не скасовувати захід. Має бути і час, коли можна побути, скажімо так, в неформальній обстановці своїми рідними і близькими. Цей час, який ми зараз їм надали спільними зусиллями, я думаю, їм сподобається. Під час офіцерського балу організували благодійний аукціон. Продавали дитячі картини. Усі гроші, що зібрали, а це понад 10 тисяч гривень, передали на потреби військового госпіталю у Часовому Яру. Рита Задорожня, Аркадій Шарапов, Донецька область, 5 канал.